Вітаю! Розпочинаємо брифінги народних депутатів. І першого я запрошую до виступу народного депутата України Сергія Лабазюка. Будь ласка. Шановні журналісти, дорогі українці, Сергій Лабазюк, Хмельниччина, 188 округ. Сьогодні хочу підняти вже не вперше тему з цієї трибуни про коронавірус, про карантинні заходи, які проходять в нашій країні. І на превеликий жаль, за весь цей період державний бюджет суттєво потерпає по причині, в першу чергу, звичайно, що не працював бізнес довгий період, відповідно, не міг сплачувати відрахування до фондів, і сьогодні ми маємо суттєві недобори в державному бюджеті. Якщо держави, такі як Сполучені Штати Америки, велика частина європейських держав, вони все ж таки мали запаси і могли собі дозволити якийсь час бути в карантинному стані, то Україна, на превеликий жаль, від цього тільки сьогодні має негативні наслідки. Але буквально після спрощення процедури карантину ми почули знову заклики про те, що є ризик, що карантин повернеться, адже щодня близько 500-700 чоловік ми маємо нових випадків зараження на коронавірус. В цю складну ситуацію вважаю, що всі гілки влади, адміністрація президента, кабінет міністрів, Верховна Рада, місцеві органи самоврядування мають працювати злагоджено. І для того, щоб виходити з карантину, подати руку допомоги бізнесу, звичайно, має бути напрацьована дорожня карта, в якій чітко буде виписано, що за чим ми будемо робити, за рахунок чого дуже важливо, для того, щоб допомогти в цій складній ситуації. І одна з таких задач – це стоїть створення можливості для нових робочих місць. Сьогодні в сесійній залі також обговорювали цю тему, що терміново потрібно забезпечити все необхідне для створення нових робочих місць, щоб люди, які не поїхали на заробітки, мали змогу залишитися вдома, заробляти кошти тут, ну і, звичайно, таким чином повернути можливості державного бюджету. Ми в свій час закумулювали близько 100 мільярдів гривень на боротьбу з COVID-19. Яким чином? Це був перерозподілений державний бюджет. Велика кількість статей державного бюджету була врізана, або простіше можна сказати, окремі з них зупинені фінансування. І ці кошти мали використовуватись на боротьбу з коронавірусом. По факту, за цей період ми маємо використання близько 20%. Отож, сьогодні кошти, які були закумульовані, є в державному бюджеті. І вважаю, що правильно мають бути розподілені чи перерозподілені, в тому числі окремі статті державного бюджету відновлені знову в діяльність. Я як народний депутат від Хмельниччини неодноразово звертався до профільних міністерств, писав листи з запитами, з аргументаціями, звичайно, з підписами виборців з моєї території про те, що були профінансовані окремі об'єкти, які є стратегічно важливими для Хмельниччини, безпосередньо для мого округу, а саме школа в місті Хмельницькому, мікрорайоні Озерна, яка практично завершена, потрібно добудувати і не вистачає на неї сьогодні грошей. Це також завершення палацу спорту в місті Хмельницькому, на який потрібно близько 160 мільйонів гривень. І велика кількість інших проєктів, які були за початок ремонтних робіт чи будівельних робіт ще в 2019 році, мали бути завершені в 2020 році. Це і водоочисні споруди, це і водогони, і вуличне освітлення, і ремонт освітянських закладів. Станом на сьогодні практично всі ці роботи зупинені, та й грошей не вистачає. Тільки одне місто Хмельницьке недоотримало з державного бюджету, власні бюджети, близько 46 мільйонів гривень за період карантину. Отож, вважаю, що сьогодні ми повинні дійсно до цього підійти відповідально і надати можливість відновити будівництво і ремонти тих проєктів, які були заплановані на запит, в першу чергу, виборців. Нещодавно у нас відбулася зустріч, засідання міжфракційного об'єднання за Хмельниччину депутатів спільно з головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради, мерами міст, де ми обговорювали проблеми, які пов'язані з коронавірусом, з карантином і як з них виходити. Хочу вірити, що наша спільна об'єднана позиція, яка була напрацьована на цьому круглому столі, дасть змогу ефективніше працювати нам, депутатам, і, звичайно, ефективніше спрацювати з профільними міністерствами. Також пропоную, щоб відновили ряд програм, які були зупинені, а саме «Спроможна школа для кращих результатів».
З 1,5 мільярда гривень, які потребувалося, було залишено тільки 450 мільйонів гривень. Здійснення природо охоронних заходів для покращення стану довкілля та інші програми. А також підтримка сьогодні ФОПів, підприємців, які потребують термінового втручання влади, не в те, щоб їм навпаки заважати, як дуже часто це буває, а допомога шляхом спрощення системи оподаткування і надання можливості через зменшення навантаження чи то оренди землі, чи інших програм. Також станом на сьогодні є дуже важлива задача в держави, також місцевих органів самоврядування, це допомога профтехзакладам. Ми розуміємо, що якість профтехосвіти погіршилася, але в першу чергу через те, що не було тісної співпраці між бізнесом і освітянською гілкою. Сьогодні, як ніколи, потрібно спільно знаходити модель співпраці для того, щоб надати для бізнесу більш якісні кадри, а відповідно вже промисловість, бізнес надавали фінансову матеріальну допомогу профтехосвіті для того, щоб ми створювали якісні кадри, які сьогодні мають попит на ринку. І, звичайно, надали можливості створення робочих місць на території нашої держави, що буде сприяти тільки в плюс для її розвитку. Дякую за увагу.